Компанія Grad Invest готова інвестувати, ну, якщо взяти і зовнішні мережі, то порядка до 40 мільйонів гривень в проєкт фізкультурно-оздоровчого комплексу в Чернівцях. Сьогодні ми розповідаємо за наші плани вам. Завтра у нас буде зустріч з депутатським корпусом Чернівецької міської ради. Отже, як я зазначив, інвестиційна вартість повного етапу будівництва біля 40 мільйонів. Поверховість – це цоколь плюс 2 поверхи. Ну, мабуть, більш детально внутрішню інфраструктуру цього об'єкту розкаже, значить, Олександр Степанов, генеральний директор компанії «Спортлайф Девелопмент». А свого боку хочу завірити вас, що в нас є великий досвід, і ми плануємо здати цей об'єкт після отримання всіх дозвільних документів за 12 місяців. Безпосередньо залучати до будівництва ми будемо місцеві компанії на умовах конкурсу, тендерів. Тендери об'явлені будуть на всі види робіт, включаючи підготовчі роботи, загальнобудівельні роботи, внутрішні оздоблення, внутрішня інженерія, зовнішні мережі, благоустрій. Ну, а що стосується досвіду нашої компанії в будівництві таких великих об'єктів з досить значною технічною начинкою, то за останні роки було реконструйовано два об'єкти. Це об'єкт в Івано-Франківську, це великий об'єкт в місті Луцьк, і збудовано буквально за один рік. Кожен об'єкт, скажімо, повна реконструкція, 16 тисяч, 26 тисяч, велася 1-2 роки. Тому ми абсолютно впевнено сказати можемо, що 12 місяців для такого об'єкта – це є абсолютно той термін, за який ми відповідаємо. Оцінивши наші можливості, ми вибрали тільки ті теми, які ми можемо в найкоротші терміни і гарантовано на 100% виконати і оплатити. Саме таким з проєктів є фізкультурно-оздоровчий комплекс в Чернівцях, який ми плануємо збудувати на вулиці Героїв Майдана 71 біля торгового центру «Майдан». Ну, це стратегічне партнерство з компанією «Спортлайф», тому що так само, як і в Чернівцях, ми розпочали підготовку документів в містах Сумах, в Луцьку, де точно такі самі комплекси формата Чернівецького мають з'явитися до кінця слідуючого року. Зі свого боку хочу сказати, що «Спортлайф» у Чернівцях на Героїв Майдану 71 буде вже другим проєктом «Спортлайф» у місті Чернівці. Наша мережа на сьогоднішній день нараховує 35 клубів, у яких 15 відкрито в різних регіонах України. То є Луганськ, Дніпропетровськ, Кривий Ріг, то є Одеса, то є Львів, то є безпосередньо Чернівці. Головною метою нашої компанії є залучення населення до здорового способу життя. Ми, чесно кажучи, досягли в цьому певного успіху. Наприклад, якщо брати ситуацію на десь 3 роки тому, то приблизно 1,5% населення були активно залучені до спорту. Зараз із нашою безпосередньою участю ця цифра сягала близько 2,5%. Але, наприклад, якщо брати розвинені країни, такі як Сполучені Штати Америки, там ця цифра сягає десь близько 20% населення. Тобто у ринка спортивно-оздоровчих послуг в Україні є ще 5-7-кратна можливість для росту. Щодо соціальної активності з нашого боку. Абонемент, якщо перераховувати на один день, коштує від 3 до 5 гривень, в залежності від категорії. То є в 3 рази дешевше, ніж пачка сигарет. Але при цьому наш клієнт інвестує безпосередньо в своє здоров'я та в своє майбутнє.
Що стосується безпосередньо нового проєкту фітнес-клубу «Спортлайф» в Чернівцях на Героїв Майдану. То буде сучасний триповерховий комплекс площею 3,5 тисячі квадратних метрів. Він буде здатний прийняти десь близько 5-6 тисяч клієнтів. У клубі буде три басейни. Спортивний басейн 25 метрів завдовжки, дитячий басейн та горнічковий. Горнічковий басейн будуть мати змогу посещати діти від 4 місяців. Також наша аквазона має надсучасну систему очистки води, як то пісочна фільтрація, ультрафіолет та озонування. Також однією з особливостей комплексу стане дитяча академія фітнесу, що буде прищеплювати діткам культуру спорту з самого початку життя.